У холі починає збиратися малеча в очікуванні казкового дива. Фотографуються біля ялинки на згадку та милуються новорічними декораціями. Цього дня вітають найменших полтавців, які ще навіть не ходять до школи. Репертуар дивовижний. Я щиро вдячний творцям таких чудових неперевершених свят. В цілому можна сказати, що дітям в Полтаві було надано можливість відвідати три святкових заходи з різними сюжетами, з різною постановкою, але всі вони стверджували перемогу добра над злом. Історія не нова, але усім відома. На сцені ж вона постала в зовсім іншій іпостасі. Сучасна та яскрава казка про дівчинку Еллі та її друзів. Дійство було насичене талановитими виступами, запальними хореографічними номерами і танцювальними флешмобами від казкових героїв. Ми ходили до співи, і там наш хореограф нас вчив танцювати. Директорка палацу дитячої та юнацької творчості Валентина Дрозд наголосила, що над казкою «Новорічні пригоди Еллі та її друзів» почали працювати ще у вересні 2019 року. У виставі беруть участь кращі творчі колективи палацу дитячої та юнацької творчості у повному складі. Зокрема, народний художній колектив «Ансамбль танцю барвінок», танцювальний клуб «Акцент», арт-студія «Браво», вокальна студія «Нове покоління» та вокальний ансамбль «Перлинка». Загалом у виставі взяли участь 450 вихованців. Ми вже завершуємо цикл новорічних свят. Всі заклади, і дитячі садочки, і школи вже отримали новорічні подарунки. Тому сьогодні можна говорити про те, що ми підводимо риску. В кінці вистави вся малеча отримала солодкі подарунки. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».